третього пленарного засідання сесії Смілянської міськради 21 травня вкотре виявилася провальною. Депутатська більшість полишила залу, бо міський голова вчетверте не надав їм можливості скористатися своїм правом вносити зміни до порядку денного сесії. А саме каменем спотикання стало звернення про задоволення сесією заяви Костянтина Синьогуба про звільнення займаної посади секретаря ради за власним бажанням. Депутатське звернення. В зв'язку з невідкладною ситуацією, яка склалася з виплатою заробітної плати медичним працівникам міста, вимагаємо, перше, продовжити 122-ту сесію Ради та включити в порядок денний про міський бюджет на 2020 рік зі змінами для збільшення асигнувань та виділення коштів відділу охорони здоров'я. Друге, про звільнення секретаря міської ради Синьогуба Костянтина Івановича за власною заявою для недопущення нецільового використання коштів. Депутати Смілянської ради, 19 підписів. Добре, дякую. Ці питання будуть розглянуті комісії і будуть висновки. Вимагати вже досить. Щодо позбавлення можливості виконувати депутатські повноваження, 19 депутатів Смілянської міськради цього ж дня написали колективне звернення в правоохоронні органи. Вкотре ми прийшли на сесію, у нас більшість голосів. У нас є дві вимоги, цілком законні вимоги, згідно регламенту роботи сесії міської ради, про те, що потрібно звільнити секретаря міської ради Синьогуба Костянтина Івановича. Тому що є певне нерозуміння в заробітній платні секретарів міської ради, що наносить збитки міському бюджету. Тому секретар обирається і звільняється виключно радою, а не розпорядженнями міського голови. Міський голова двічі відстороняв, притягував до роботи секретаря міської ради то Федоренка, то Синьогуба. Синьогуб Костянтин Іванович вибраний на сесії Смілянської міської ради секретарем. Пан Федоренко поновився на посаді судом, але суб'єкт поновлення є Смілянська міська рада. Міська рада, питання було винесене, він не проголосований. Тому до цього часу отримується заробітна платня в великій кількості, і незрозуміло, це правильно чи ні. Тому ми вимагаємо звільнити нормальну людину, Костянтина Івановича, щоб він міг далі працевлаштуватися на роботу. Тому що єдиним документом для звільнення його з посад є рішення сесії Смілянської міської ради. Крапка. Інше питання – це те, що ми вже в комплексі розглядаємо про заробітну платню медичних працівників міста. Тому що катастрофічно не вистачає коштів на заробітну платню в медицині міста. Ми маємо свою пропозицію до бюджету, тому що ми вважаємо, що, опять же, повторюсь в 10-й раз про те, що 215 чоловік апарату виконкому в такий скрутний час отримують 100% надбавки, премії і так далі. За минулий рік апарат з'їв 47 мільйонів гривень. З порівняння з бюджетом розвитку 24 мільйони в цьому році, 14 в минулому. Тому це неприпустимі цифри. Ми вважаємо, що потрібно в такий час, коли медицина потребує найбільшого фінансування, трішки підбавити свої апетити з точки зору заробітної платні. Тому ми пропонуємо на порядку денного пояснювальну записку, в якій хочемо надати можливість виплати заробітні платні медичним працівникам міста. Це дві вимоги, які міський голова ігнорує, переводить всі питання на секретаря, хоча фактично сесію міської ради веде міський голова. За його відсутності секретар. Він ігнорує нашу законну вимогу, тому ми зараз, ви бачили, пишемо звернення, чергове звернення в прокуратуру області про перешкоджання депутатській діяльності.